Канада заборонить одноразовий пластиковий посуд. Про такі наміри уряду оголосив прем'єр країни Джастін Трюдо. Приклад узяли з Євросоюзу. Там уже від наступного року не можна буде використовувати пластикові вироби, для яких є екологічна альтернатива. Що саме заборонять у Канаді, вирішать науковці. Найімовірніше, це будуть пластикові пляшки, соломинки, столовий посуд. Нові норми мають запрацювати з 2021 року. Які продукти забороняти, ми будемо вирішувати на основі наукових даних і враховуючи досвід Європейського Союзу. Ми залучатимемо регіональну владу і виробників до запровадження єдиних стандартів по всій країні. Компанії, які виробляють або продають пластикову продукцію, відповідатимуть за збирання сміття і його перероблення.